Колесо огляду біля Катерининської церкви хоче збудувати міський голова Владислава Трошенко. Напередодні Дня міста цією мрією він поділився з журналістами одного з телеканалів міста. На перехресті Миру і Толстого справа, якщо йти до Катерининки, можливо, от просилося б колеса двору. Своє бажання побудувати атракціон саме в цій локації міський голова аргументував тим, що тут високо і з неба відкриється красива панорама міста. Десь на возвишеності біля Катерининської церкви хоче збудувати колесо огляду для того, щоб в місто приїжджали туристи і дивилися, могли споглядати місто з висоти пташиного політу. Але при цьому він каже про те, що це колесо має бути в жодному разі не вище куполів Катерининської церкви. І тоді спостей незрозуміло, як можна з висоти куполів розглянути усе місто. Громадський активіст Олександр Гашпар на власній сторінці у соцмережі розмістив пост про мрію міського голови. Власне, з інтернету багато чернігівців дізналися про атракціон біля церкви. Допис набрав майже 150 коментарів. У міського голови, здається, якийсь синдром самодержця, тому що такі речі, каже, ну, навіть без спілкування з людьми, без вивчення їхньої думки, ну, казати такі речі і висловлювати такі мрії, ну, тобто це нерозумно. Не треба перед храмом ніякі ще відволікаючі сооруження. Я думаю, що цікава дуже ідея. У нас місто таке гарне, з кожним роком у нас воно все краще. Мені здається, що є багато найбільш пріоритетних задач, ніж колесо огляду в Чернігові. Мені здається, що треба почати з більш головного – освіта, медицина, а потім вже колесо огляду. Я б не ставила. А чому? Тихо, мовчи. Щоб дивитися на цей кузвиха. Ну і от, щоб тут установили машинки. Ідею мера поставити колесо огляду в історичній частині міста та ще й біля храму. Історики і духовенство підтримують. Однак, якщо це не заважатиме вірянам молитися Богові, а Чернігові з його історичним ансамблем і сучасним колесом огляду поряд номінуватися на Всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Місту потрібно. На річ, щоб там не було голосної музики, що це буде біля храму, і щоб не дуже було наближено було до храму. Потім, по-друге, залежить від шарів культурних, що це, та просто розкопки, щоб це не напсувало. Ну, також, щоб це не спало зовнішній вигляд в'їзду в місто. А так, якщо це великий піст не буде заважати богослужінням, то хай будують. Треба дивитися, будемо говорити, як воно буде співпадати історичному середовищу. Тут треба подивитися ж проєкт, винести це на обговорення. В принципі, інфраструктуру для туристів треба робити. Але при цьому не треба ніякому випадку забувати, що ми все-таки знаходимося в історичному середовищі. До речі, на сайті міської ради якраз у День міста чернігівці зареєстрували петицію про заборону чортового колеса біля Катерининської церкви. Автор петиції Олексій Кирюша вважає, що атракціон споплюжить в'їзд до міста та закриє вид на Болдині гори і Єлецьку гірку звалу. За півдня петиція набрала всього 10 голосів.